Ви знаєте, ви побачите обов'язково її колись. А я хотів би, щоб ми працювали з вами, в тому числі і на наповненні бюджету. І коли сьогодні, знаєте, можна на завершення, от він задав гостре питання і правильне питання, да? На завершення. Я думаю, що це дуже багатьох хвилюють. Ну, я вірю, в лопати і в трюд, як казав Азаров. Да. Але питання в іншому. Ну, щоб не було дуже смішно. Що сьогодні треба, знаєте, є питання реанімації, лікування і оздоровлення. Да? Так от сьогодні ми працюємо в комунальному господарстві на рівні реанімації і, можливо, лікування. Тобто кошти виділяємо на те, щоб забезпечити життєздатність міста і недопущення катаклізмів і різного роду аварій, які щоденно відбуваються, і, повірте, цих коштів дуже мало. А щоб виконати чиїсь забаганки і примхи, і вивезти весь сніг з міста Житомира і розтопити його в мінус 30, то, напевно, до того ми маємо дозріти, коли в нас будуть мільярди на рахунках, і коли ці кошти будемо думати, куди потратити. І це людям теж чесно потрібно говорити. Розумієте? То тоді ми будемо соціально спільно відповідальні, а не будемо просто гратись, кому де не сподобалось.